посилення карантину. Із 6 квітня по всій Україні посилюють карантинні обмеження. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Тож із понеділка перебувати у громадських місцях можна лише у масці. Ходити у групі не більше 2 осіб. Діти до 14 років мусять перебувати у громадських місцях лише у супроводі дорослих. Відвідування спортивних та дитячих майданчиків заборонено. Парком можна пройтися лише, щоб вигуляти домашню тварину. У Миколаєві ж Олександр Сінкевич ще кілька тижнів тому закликав містян утриматись від прогулянок у парках та на дитячих майданчиках. Ми вирішили перевірити, чи дотримуються миколаївці заклику міського голови, чи чекають на офіційні постанови. Дитячий майданчик під час карантину – не найнебезпечніше місце для дітей. Адже ні лавки, ні гірки тут не дезінфікують. Однак батьки у Миколаєві продовжують приводити сюди малечу. А ви знаєте, що заборонено в парках? Знаємо, що заборонено в парках гуляти. Чому ж гуляєте? А гуляємо тому, що попробуйте посидіти з двома дітьми в чотирьох стінах, і чи буде вам комфортно, зручно і нормально, морально. Кращий ризик, щоб заразилося більше людей? Ні, ми не заразимо. Ні. Я проти цього, щоб заразилося більше людей. Я просто за те, щоб просто діти дихали свіже повітря. Ми не гуляємо цілий день. Ми буквально півгодини йдемо додому. Як ви відноситесь к тому, що от зараз ваші діти ризикують? Получить. Как вы относитесь к тому, что подошли ко мне так близко и микрофон свой грязный? Пожалуйста, отойдите. Мне неприятно с вами находиться рядом. Ну, на самом деле с ребенком невозможно пребывать дома на протяжении длительного промежутка времени, потому что ребенок деградирует, он разрушает свою нервную систему, мою нервную систему. Ну, это просто, ну, целыми днями смотреть телевизор дома сидеть. Ну, понятно, что можно, ну, мы занимаемся, мы играем, но свежий воздух, прогулки на улице, они просто необходимы. Мені здається, що сьогодні деякі миколаївці не зовсім розуміють всю серйозність ситуації, яка сьогодні відбувається в Україні і в світі. Ще 19 березня в нас було 19 захворівших і 2 померлих. А на сьогодні на 10 ранку 942 захворівших і 23 померлих. Це означає, що біда тут, поряд. І єдиний спосіб це врятуватися – це ізолюватися від контактів з людьми на майданчиках, магазинах і так далі. Пересидіти безпечну ситуацію вдома. Більше за все мене дивують молоді мамочки, які, коли на вулиці 23 градуси, заставляють їх одягати шапку своїх дітей. А сьогодні, коли в Україні бушує пандемія, вони спілкуються на майданчику з невідомими людьми, з невідомими дітьми, наражаючи на небезпеку себе і своїх близьких, а особливо своїх батьків, людей старшого віку. Наскільки я розумію, 6 числа у нас є ще, зараз яке у нас? Третє, ще пару днів у нас є погуляти. А чому без масок ви? Нет масок. У вас є маска? Ну, як бачите. Нет, я маю в виду, ну, у вас є місце, де її можна приобрести? Я маску приобретав в медтехніки. Ну, смотрите, я сколько раз була в аптеках, нет масок, нет парацетамола, нет дезинфекторов. Нигде, ні в одной із аптек, в яких я була. Тож, не дивлячись на те, що постанова Кабміну, яка забороняє перебувати людям в людних місцях, діє з 6 квітня, треба розуміти, що ці вихідні теж потрібно ізолюватися. Я родитель, это моя личная ответственность за себя, за моего ребенка. Ну, когда, смотрите, если там будут на улицах бить, вот реально, там, как в Индии, бьют, да, за то, что ты выходишь на улицу, ну, в неположенных местах находишься, я, наверное, не буду выходить. Если будут, ну, там, действительно жестко штрафовать и контролировать этот момент, то тоже вполне возможно, я не буду этого делать. Вот. Ну, насколько я понимаю, до 6 числа это еще реально, ну, выходить на улицу. Ну, а вы вважаете, что уже пора быть? Ну, знаєте, з нашим народом, як би, по-другому вряд ли реально справиться. Телеканал «Март» нагадує, подбати про своє здоров'я ви можете вже сьогодні, не чекаючи офіційних постанов. Тож залишайтесь удома та будьте здоровими. Олександра Супрун, Олег Хусаїнов для МСН.